У США затримали чоловіка, який застрелив 4 людей у кафе. Про це у Твіттері повідомила місцева поліція. 29-річний Тревіс Рейнджел переховувався у парку на околиці міста Нешвіл. Мотивів його вчинку ще не встановили, зазначили в поліції. Нагадаю, в неділю оголений нападник увірвався до кафе і щинив стрілянину з рушниці. Четверо відвідувачів загинули, двоє були поранені.